Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Головна подія цього тижня – прихід літа. А якщо серйозно, до Сум повернулися троє дітей, які потрапили у ДТП в Білорусі. Раніше хлопців не дозволяли транспортувати медики через важкий стан. Лікарі і рятувальники чекають на літак ДСНС. На борту троє хлопців, які потрапили у ДТП в Білорусі. Показники тиску, показники пульсу. Раді, що приїхали додому. Тобто всі дітки залишили? Одразу після приземлення хлопців оглядають лікарі. На счет три. Раз, два, снизу три. Оп. На філки бирайте. Сторону сипіть. Чуть-чуть вище. Вище, підтягуємо. Я держу. Отлично, що держу. Давайте разом. Молодець. Я зараз чуть-чуть продумаю. Так нормально? Після цього трьома каретами швидкої їх везуть до обласної дитячої лікарні. Стан дітей є стабільно тяжким. Самое страшное уже позади. Впереди только окрепнуть. Много чего не помнит после травмы. У нас теперь два дня рождения. Один на всех вместе с мальчишками. Лікування і реабілітацію вони проходитимуть із рештою сумських школярів, які потрапили у ДТП. Усі вони перебувають в обласній дитячій лікарні. Нагадаємо, смертельна ДТП у Білорусі сталася 13 травня. В аварію потрапили семеро дітей, які поверталися з поїздки до Польщі. Тоді миттєво помер 12-річний хлопчик. Оскільки злочин, пов'язаний з дорожньо-транспортною пригодою, вчинений на території Республіки Білорусі, то відповідно і кримінальне провадження, і відповідно суд буде відбуватися і на території Білорусі. Своє літо хлопці, дякувати Богові, розпочали на рідній землі, а решта школярів так і лишається без мандрівок і виїздів на змагання через накладений міським головою Сум мораторій. Що ж, система пришкільного оздоровлення стане ще популярнішою. А літо офіційно за календарем вступило в свої права. Тому і в області на апараті поряд з питаннями субсидій реалізації медичної реформи говорили про підготовку до купального сезону. 1 червня офіційно розпочинається купальний сезон. По таким містам, як місто Суми, місто Равни, Краснопільський район, Тростянецький район, Буринський район, взагалі не визначено жодного офіційно жодного місця відпочинку. Це я... Станом на 5 число ми збирали дані, і на даний час воно нічого не змінилося. Я розумію, що ця робота повинна активізуватися, вони повинні провести моніторинг тих місць, у кого є, у кого немає, визначити їх. Тобто провести відповідальну роботу, і щоб наші громадяни Сумщини могли сім'ями виходити на місця, законні місця відпочинку, де вони можуть в безпеці відпочивати і купатися. Нині водойми Сумщини обстежують 4 водолазні служби, що мають ліцензії на виконання робіт. Найближчим часом оприлюднять результати аналізів води у водоймах Сумщини. А от щодо офіційних пляжів, згідно законодавства, рішенням громад, де вони знаходяться, мають бути виділені земельні ділянки, аби місце відпочинку мало так званий паспорт або документ. І тут же питання, яким чином може бути виділена земельна ділянка у місці загального користування? Чи, зважаючи на нові вимоги закону, всі пляжі будуть приватними? Задача, як кажуть, з декількома невідомими. Пляжів немає, а от кількість євродворів у Сумах більше. За два тижні такий з'явиться по вулиці Ілінській, 51. Його вартість майже 7 мільйонів гривень. За ці кошти тут обіцяють зробити освітлення, мережі, футбольне поле і відремонтувати дороги. Протягом двох тижнів по вулиці Ілінській, 51, кипить робота. Старе асфальтне покриття замінюють новою плиткою. Жителі будинку чекали ремонту подвір'я кілька десятиліть. Ми давно вже чекали, що до нас прийде черга і зроблять у нас тут євродвір, щоб була і зелена зона, щоб і діткам де було відпочити, і дорослим, щоб де було посидіти. Я бачу, що тут заготували місце, де будуть
сидіння для того, щоб посидіти. Хлопці хорошо роблять, все хорошо. Майже 5 мільйонів гривень з міського бюджету виділили на заміну інженерних мереж та благоустрій прибудинкових територій. Действительно, двор получился, мягко говоря, уникальным. Почему? Потому что подошли к этому объекту очень комплексно. Во-первых, лишний раз то, что мы постоянно говорим, то, что мэр настаивает, первый заступник, вот, по поводу замены сетей. Значит, прежде чем выполняли здесь работы на том узле, была замена теплосети, и ЖЭК поменял входы в подъезды, что касается канализации. Плюс в этом дворе еще действительно на этот год забиты деньги, 1,5 мільйона, они сейчас вышли на тендер, это реконструкция футбольного поля. Освітлення LED-лампами обійшлося у 250 тисяч. Місце для паркування теж було по сусідству. Про таке оновлення мріють жителі інших будинків. Гарно, що з'являються євродвори. Якби не пропускали і наш дворик, якби зробили, не тільки через один, а то там зробили, якби усе підхвачували і робили. Звісно, гарно, що і майданчики дитячі з'являються, і діткам хорошо, і батькам гарно, і зручно, тепер красиво на вулиці становиться. В мерії говорять, робитимуть усе, аби збільшити кількість відремонтованих дворів. Сподіваються на перевиконання бюджету. Ми будемо продовжувати цю роботу, тому що це, я вважаю, найважливіше – створювати нашим мешканцям нормальні умови проживання. Заявок мешканців все більше і більше. І я скажу, що ті ж самі мешканці двох-трьохповерхових будинків, також кажуть, чим ми гірше всіх інших, ми також хочемо мати благоустроєну територію. Ну, з чим я повністю погоджуюсь, місто повинно ставати охайним, благоустроєним і комфортним для життя наших людей. В цьому році на євродвори з міської скарбнички виділено 60 мільйонів гривень. За ці кошти планують відремонтувати 102 об'єкти. Нині повним ходом йдуть роботи у 30 дворах. Виконавці дають їм 10-річну гарантію. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Ну і повернемося до головної події – початку літа. Перший день літа – Міжнародний день захисту дітей. Свято радості і надії. Сьогодні держава дбає, аби всі діти виховувалися в родинах. За охопленням дітей сиріт сімейними формами виховання, наша область в лідерах по Україні. Як почувається, так би мовити, свій професійний день вихованці дитячого будинку сімейного типу в селі Чернеччина Сумського району? Наскільки вони захищені, бачили наші журналісти. Сюди чужий не потрапить. На подвір'ї справжній охоронець. Очей не зводить навіть з гостей, яких сьогодні зустрічає його велика дружня родина. Добрий день. Добрий день. О, дякую. Щоб все було ще солодше. Чужих дітей не буває. Це щодня доводить пані Валентина. Її гордість і надія – дитячий будинок сімейного типу. Жінка мала двох своїх дітей та вирішила – її любові вистачить ще на 6. Люди питають, боже, 8, як так можна? Діти відвідують гуртки, танцювальний гурток, музикальний гурток. Ми граємо, діти мене грають на духових інструментах. Тобто живемо, як звичайні діти. Солодощі, спортивний інвентар, розважаючі ігри, м'ячі. Сьогодні подарунки саме такі, про які мріяла малеча. Окрім родини Валентини Строй, в районі є ще один будинок дитячого типу. Загалом це 15 дітей. Влада певна, така форма виховання має замінити інтернатну. Діти, які виховуються у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, фінансуються за рахунок державного бюджету. Ми, звичайно, намагаємося якомога більше створити такі дитячі будинки сімейного типу, зменшити кількість інтернатних закладів і, відповідно, дітей ввести в сім'ю і давати саме такий позитивний приклад батьківського виховання і батьківської поведінки. Діти в цій родині розумні і талановиті, старанно навчаються і допомагають прийомній мамі, яка від маличку навчає їх бути людяними. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама. І що найважливіше – це сім'я. А от про труднощі, пов'язані із вихованням такої кількості малечі, Валентина Григорівна говорить неохоче. Переконує, разом із дітьми та допомогою небайдужих людей подолає усе. У нас колектив дуже дружній, вони мені допомагають, я їм допомагаю, ми вже спільно все, багато чого можемо робити разом. Можливо, якась і потрібна допомога, важко сказати. От нам потрібна криша, щоб хтось допоміг нам її відремонтувати, тому що самі ми не можемо. Дах, певна, обов'язково поладнають.
Головне, що він є над головою, а в її будинку завжди гарна погода. А ще ділиться радістю. Незабаром її родина поповниться ще 4 дітьми. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. За календарем літо офіційно даний старт відпочинково-оздоровчої кампанії. Цьогоріч на Сумщині планують охопити оздоровленням і корисним дозвіллям більше 50 тисяч дітей. За планом свої двері відкриють 22 позаміських табори, один заклад санаторного типу та 2 наметові містечка. Більше 9 мільйонів гривень запланували на оздоровчу кампанію сумські хіміки. Влітку впродовж 7 заїздів чекатимуть матус з дітьми на Олдиші і ретельно підготувалися до 30-го ювілейного сезону в оздоровчому таборі «Зоряний». Задоволені відпочивальники – головна мета для хіміків. Цьогоріч, згідно з колективною угодою, на утримання об'єктів соціальної сфери ПАТ «Сумихімпро» передбачив майже 20 мільйонів гривень. Більше 9 мільйонів планують виділити на літнє оздоровлення. Взагалі на підприємстві до оздоровлення і дитячого, і дорослого відносяться з відповідальністю. І керуючий санації Лазакович Ігор Васильович, і виконавчий директор Волко Володимир Миколаївич. І в цьому році ми додали ще і відпочинок наших працюючих на морі. Із доплатою 30% вартості путівки для працівника і його дитини. Хіміки платять лише 15% вартості відпочинку у санаторії Олдиші, 10% – за міському таборі «Зоряний», який цьогоріч відкриває ювілейний 30-й літній сезон. Зберігаючи кращі традиції відпочинку, тут особливу увагу приділяють безпеці та комфорту дітей. Перш за все, це вкладені кошти на пожарну безпеку, це модернізація нашої їдальні і синього і червоного залу, це літня естрада і ще багато чого, що діти побачать, коли приїдуть в оздоровчий табір. Все це буде інтрига, це буде для них подарунки. Єдине хочу сказати, що в цьому році на підготовку оздоровчого табору підприємство вклало більше 2 мільйонів. 15 червня «Зоряний» почне першу оздоровчу зміну. Педагогічний колектив доклав максимум зусиль, аби дозвілля було насиченим і різноманітним. Обіцяють, дітям точно не доведеться сумувати. За 21 день табірного життя вихованців проведуть «Зоряним шляхом». Таку назву має ювілейна зміна, яка неодмінно залишить незабутній слід у житті юних, активних і допитливих. А ровесник вже відкрив першу літню зміну. На оздоровлення та відпочинок з'їхалися понад 150 вихованців інтернатних закладів Сумщини. 15-річний Іван зізнається, в таборі швидко знайшов спільну мову з однолітками. Дуже класно, мені дуже тут подобається. Що саме найбільше, які емоції? Ну, саме найбільше – це дискотека. Свої літні канікули вже не вперше у таборі проводять і подружки Шалигінської школи-інтернату. Много проводимо мероприятий, конкурси, виступаємо. Ну, якби тут теж, да, друзів багато, з якими можна пообщатися. Якби, ну, от я десь третій раз вже, і з кожним разом все якби лучше, лучше. Нравиться, як відносяться вихователі до нас. То, що можна знайти багато друзів тут. Нині у ровеснику відпочиває 161 дитина. Хлопці та дівчата віком від 7 до 17 років. Тут проходять процедури, масаж, ванни, ЛФК, різні чаї. Відпочиваємо, одним словом. Погано виноситься вихователів, друзів багато. До ровесника з'їхалися вихованці 8 шкіл-інтернатів Сумщини. Вже другий рік поспіль у таборі відпочивають діти з особливими потребами. В обласному департаменті освіти і науки зазначають, оздоровлення дітей здійснює 712 закладів Сумщини, але цей особливий. Тут є медична частина, тобто тут спеціально все зроблено для того, щоб могли відпочивати, оздоровлюватися діти з особливими освітніми потребами. Оцей відпочинок, і тут реабілітація, і оздоровлення – це, знаєте, як своєрідна соціалізація. Відкривають літню зміну яскравим концертом. Справжнє свято дітям дарують творчі колективи міста.
Відкритий районний турнір з футболу та міні-футболу Кубок голови Білопільської райдержадміністрації, присвячений воїнам-землякам, загиблим у зоні проведення АТО, зібрав 13 команд-учасниць. Змагання з метою патріотичного виховання проводять вже втретє. І вперше участь в ньому беруть дівчата. На зеленому смарагдовому газоні збираються ті, хто всім серцем любить футбол. Спортивного завзяття учасникам турніру і справді не позичати. Команда Білопільського РСУ щорічно виступає в даному турнірі. В минулому році тільки не прийняли участь, так як були надзвичайні ситуації. Ми за перемогу. Прекрасні люди тут живуть. Ну, я думаю, нас теж підтримають, як самих молодших. Герої АТО не вмирають, а продовжують жити в серцях. За незалежність і цілісність України свої життя віддали 13 жителів Білопільщини. Перед початком футбольного турніру їх згадують хвилиною мовчання. До меморіалу несуть квіти. 20 августа буде 3 роки, як його не стало. Він перед цим приїжджав в відпустку, і вона його, як він від'їжджав вже, місяць був вдома, і вона от інші рази приїжджав, от не так було. А цей раз вона його тримала за ноги, навіть не хотіла відпускати. От як щось чувствувала вона це той. Так прощалася із батьком донька Олени. Родина Філоненків мріє, щоб скоріше закінчилася війна, а було менше вдів і сиріт. А от Микола Гордієнко на неоголошеній війні втратив сина. Ну що згадати, хороший був хлопець. Ну, я просто не можу нічого поганого про його сказати. Погибло 34 роки, 35 рік пішов. Тепер ім'я Сергія Гордієнка носить Білопільська школа номер 2. Учасники турніру шокуються на лінійці. 13 загиблих воїнів, 13 команд-учасниць. Голова облради Володимир Токар додає, наш святий обов'язок шанувати пам'ять героїв і донести до майбутніх поколінь імена людей, які загинули за Україну, її мир та спокій. Я зараз підходив к сім'ям погибших, і все одно на душі не легко смотреть в їхні очі, хоча ми в такому большом долгу перед ними, перед їхніми сім'ями, тому що вони потеряли самое важное, що у них є. Лично я і весь депутатський корпус все возможне і невозможне зробимо для того, щоб хоч як-то смягчити їхню життя. Першими на футбольне поле помірятися силами виходять дівчата. Емоції вирують як на майданчику, так і за його межами. Молодці! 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 Перший матч закінчився із рахунком 2-0. Від голови Федерації футболу Сумщини дітям району набір м'ячів. Турнір з футболу та міні-футболу Кубок голови Білопільської райдержадміністрації, обіцяють організатори, буде традиційним. Продовжимо спортивну тематику із гаслом «Спорт для всіх», бо учасниками турніру з міні-футболу, що відбувся за сприяння та особистої організації директора з виробництва групи компаній «Укрленд Фармінг» Василя Лободи, стали 7 ветеранських команд із Сумського, Білопільського та Краснопільського районів. Футбол – найпопулярніша гра у світі, яка постійно розширює коло своїх прихильників. Ці хлопці вдягають форму вже кілька десятків років. Сьогодні вони – ветерани аматорського футболу. Проте готуються до змагань як професіонали. Ми граємо там, в других селах збираємося, там на барсі збираємося іноді. Це дуже, просто зараз нас дуже мало організовують цих турнірів, якби воно почаще. Цього разу на футбольному полі села Токарі у Сумському районі турнір із міні-футболу серед команд 3 районів області. Започаткував і організував його директор із виробництва групи компаній «Укрленд Фармінг» Василь Лобода. Якщо ми говоримо за Сумщину, чому це Сумський, Білопільський, Краснопільський район? Тому що це одні з районів, де ми обробляємо землі, де ми вирощуємо велику рату худобу. І тому така ідея, вона давно виношувалась в планах. І реалізувалась, порадившись з колегами, з друзями. Думаємо ввести її в постійну таку традицію. Підтримати саме футбольний турнір – ідея не випадкова. Василь Лобода сам активно займався цим видом спорту. Навіть грав за команду району. Говорить, той, хто грає у футбол, розвиває мужність, наполегливість і бажання бути першим. Мені дуже приємно, що люди після, думаю, складної робочої неділі з величезним бажанням, ви бачили очі всіх цих хлопців, яким, скажімо так, м'яко за 40, а дехто ця планка вікова була трошечки вища, з величезним ентузіазмом, задоволенням війшли в процес самої футбольної гри. І ви подивіться, що відбувається на полі. Емоції. Перший міжнародний турнір особливий, говорять судді. Команди поділені на підгрупи і грають один з одним в одне коло. Переможець лише один.
Змагання особливі тим, що ветеранський турнір 40+, це є, можна сказати, одним з етапів підготовки обласних змагань, які будуть 16 червня по області проходити. Більше 4 годин на обох мініполях вирували пристрасті. І хоч грали по 2 15-хвилинних тайми, задоволення встигли отримати. Учасники турніру говорять, подібні заходи для них свято. Перше, що спілкування, друзі, оце в основному, що віддих потім з друзями після футболу. Я дуже задоволений, що це для мене настояще свято. Дуже важливо для хлопців, які вже не можуть грати на професійному рівні, дуже важливо збиратися і відчувати себе молодим. Це дуже класно, це спілкування, ще раз наголошую, дуже класно. Футбол всіх ріднить, він був, є і буде для всіх спортом номер один. І, звичайно, дуже добре, що такі керівники, як Лобода Василь, організовує це і уділяє не тільки свою увагу, а й певні якісь матеріальні кошти для заохочення нашого, для нас, для зустрічів, для спілкування. Хотілося б, щоб частіше, особливо тим, що у нас команда практично за 50+, то життя лине, пливе, хотілося б частіше зустрічатися. Так і вирішили наступну зустріч провести восени. А за підсумками ігор цього турніру визначили 4 кращих гравців. А перше місце, кубок переможця та грошову премію від організатора виборола команда села Нижня Сироватка, підсилена ветеранами з низів. Друге місце у футболістів Кіндратівки, третє у Підліснівки. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Літо – це, звісно, пора відпусток та подорожей. Гори, море, європейські країни – в кожного свої плани. У Сумах презентували сайт «Мандруємо Сумщиною». Його розробила компанія Google Ukraine в рамках проєкту «Цифрове перетворення». Відтепер, не виходячи з дому, можна відправитись у віртуальний тур до Яблуні колонії, палацу Голіцина та прогулятися в 3D печерами Софронівського монастиря. Побачити Шелехівське озеро з висоти пташиного польоту, роздивитися таємничий Софронівський монастир та навіть спуститися до печери. На сайті «Мандруй Сумщиною» представлені найцікавіші туристичні об'єкти області. Крім якісних зображень, тут можна знайти інформацію про інфраструктуру, скласти власний маршрут та запросити у поїздку друзів. Над сайтом працювали місцеві експерти Google Україна. Ці місця можуть додаватися як і адміністраторами сайту, так і мандрівниками, які зареєструвалися і, відповідно, зібрали інформацію про кожне таке місце. Якщо ви звернете увагу на кожну таку фотографію, яка присвячена кожному місцю, ви побачите там або значок 360 градусів, це віртуальний тур, який прив'язаний до цього місця, і така умовна валіза з плюсиком. Це означає, що це місце можна додати в свою подорож. Крім цього, інформацію про Сумщину наповнили платформу «Eco Ukraine». Будь-який користувач Google може сфотографувати місце, де бачить екологічні порушення, а сайт автоматично направить звернення до місцевих органів влади. Розглядалася екологічна складова, де може забезпечити швидкий, скажімо такий, дозвілевий доступ до виявлення проблеми і формування умов для того, щоб швидко вирішували процедурно. При цьому також приємно зазначити, що громадськість наша по напрямку створення умов для людей з обмеженими вадами теж долучилося, бо відпрацьований був формат як квест, де і як можна створити умови для безперешкодного доступу людей з подібними можливостями. І також проведені були освітні заходи. Це семінари, тренінги, при тому були навіть довготривалі. Сумщина – 12-та область, яка долучилась до проєкту «Цифрове перетворення України». Ми хочемо, в першу чергу, показати, наскільки технології, наскільки ті речі нові, які пройшли наше життя за останні 5-7 років, скажімо так, можуть найкраще змінити життя людей навколо. Людей, громади, наскільки вони можуть ці технології впорядкувати, зробити кращим комунікацію між владою і громадськими організаціями, між активістами. Наскільки технології можуть підвищити привабливість для туристів і показати, що саме є в Україні, в регіоні. Проєкт «Цифрове перетворення Сумщини» реалізує компанія Google Україна спільно з обласною адміністрацією.
Цей проєкт реалізовувався виключно за кошти компанії Google, тобто Сумська обласна державна адміністрація, платники податків Сумської області жодним чином ніяк не оплачували цей проєкт. І нам приємно, що Сумська область війшла в пріоритети завдяки нашій активній попередній роботі, війшла в пріоритет компанії Google і відбувся цей проєкт «Цифрове перетворення», але це ще тільки початок. Над створенням туристичного сайту працювали понад півроку і зупинятися не планують. Далі навчання для освітян, журналістів і громадських активістів, аби використовували нові інформаційні можливості у своїй роботі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Використовуйте і ви всі свої можливості, я підкреслюю, не лише в роботі. Відпочивайте, бо, як казала Ліна Костенка, а секунди летять. Отак можна вмерти і нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.